У нас є дуже крутий проєкт, який націлений на розвиток жіночого лідерства саме для ромських жінок. І для того, щоб жінка відчувала себе впевненою, незалежною, перш за все економічно, психологічно. Тобто ми навчаємо ромських жінок на різних курсах. Зараз в нас проходять курси шведської майстерності. Дуже мало роботи в громадах, і тому жінки вимушені важко працювати. Так само їм важко отримати будь-які послуги від громади, бо більшість ромських жінок, на жаль, не писемні. І відчувши дискримінацію один, два, три рази, вони вже не хочуть звертатися до органів місцевої влади. Також, на жаль, сьогодні існує в суспільстві проблема ранніх шлюбів. Багато дівчат от 13-14 років вже виходять заміж і народжують дітей. І саме для цього ми і працюємо, щоб попередити ці ранні шлюби і показати, що є можливість іншого життя. Я із Любашівки, роботи немає, так що ми сюди приїжджаємо, я з Вітризмін вже давно. І приїжджаю сюди заради того, щоб обучитися, заробляти копійку на проживання. Я проживаю з внучкою, внучка в школу ходить, 15 років її, і я турбуюся за нею, за себе. Мені ніхто нічим не допомагає, крім Вітризмін. Я дуже мрію, щоб вона в мене дуже вчилася, і щоб не була так, як я, без роботи, щоб вона вивчилася. Насчет життя дуже подобається, робота не складна. Вчитися легко, у нас учитель теж хороший, обучає нас хорошо. Це ми шиваємо фартух, для кухні фартушки. Вже готовий зразок повністю усього, карманчики, впереду усього. Цей фонд, він приїжджає до нас в Любашовку і дає багатодітним матерям допомогу. Ми дуже раді насчет цього, що нам дають допомогу, тому що ніхто нам не дає допомогу. Ситуації, які зараз у нас, нема заробітків, все подорожало, дуже тяжко. Зараз взагалі війна і взагалі, ну, зараз тяжело. З роботою нема, не заробітків нема. Доходу ніякого. Ромів так не сильно так і хочуть і когось і брати на роботу, а ще, знаєте, як досвіду ще нема, то ніхто так і сильно і не хоче. Стабільність, доход, щоб мої діти ні в чому не нуждалися. Це саме головне, що я хочу. Я би спочатку хоча б шила би просто для своїх дітей, чесно. Хоч би там елементарно, там хоча б кофточку навіть там. Юпочку, там, ну, таке, наволочки, там, простінь, ну, таке все. Хоча б для дому поки. Ми можемо надати допомогу не тільки гуманітарну, також надаємо психологічну допомогу і деколи, коли буває потрібно, можемо надати юридичну консультацію, просто допомогу і так далі. Я є також ромкою, і я дуже цим пишаюся, тому що я є як прикладом людини ромки, яка руйнує стереотипи, показуючи їх на собі. За своє життя, на жаль, я також стикалася з дискримінацією. Це було в школі, це було на роботі, це було взагалі в повсякденному житті, коли я прийшла на роботу і там... Мої колеги дізналися, що я ромкою є. Вони поховали всі свої речі. Також в мене сьогодні немає, я їх не вдягнула. У мене є сережки національні ромські, які дісталися мені від моєї бабусі. Я їх ношу кожен день. І коли я знову ж таки влаштовувалася на роботу, по цим сережкам дізнавалися, що я ромка, і починали якось таке відношення, ставлення до мене не як до всіх. Я можу не тільки на своєму прикладі показати ромським жінкам, що можна інакше, але й допомагати і вести їх до того, що вони можуть носити штани, не можуть навчатися і можуть чогось досягти в цьому житті, окрім там четверо-п'ятеро дітей, дім і все таке. Алло, алло. А що там? Я от віл.
В цьому дитячому центрі можуть знаходитися не тільки ромські діти, діти ВПО і діти з будь-яких родин, які опинилися у скруті. У цьому центрі є вихователі, є логопед, є психолог, займаються також вивченням англійської мови, є музика. Проводжу роботу як з батьками, так і з дітьми. З дітьми це індивідуальні консультації за потреби і групові форми роботи. Це кожного дня ми щось руханки, з м'ячем, якісь такі розвивальні заняття. Дуже багато з цих дітей пережили стрес. І зараз знаходяться в таких стресових умовах. Це зміна місця проживання.